отак роблю. Отак роблю. Отак. А потім так. А потім так. А потім отак. Жителька Новоселівки Ганна Михнюк демонструє вправи своєї щоденної зарядки. У свої 100 років має добре самопочуття і відмінне почуття гумору. І живий робило добренько мені, робило добре. Що дівчата мені кажуть, ми самі зробили, поки вони прийдуть, я зробила вже. Народилася і виросла Ганна на Житомирщині, пережила Голодомор, а під час Другої світової примусово була вивезена до Німеччини. Батько вмер у 33-му году. Я там яка була? Така? Посчитайте. Потім подросла, потім стала роботу робити. Забрали в Германії мене. Я таке считаю. Там 3 роки побула я. Все під конвоєм ми гнали, як оце. Строго нікуди. Після війни жінка одружилася, народила 5 дітей. Все життя пропрацювала у колгоспі. 30 років тому поховала чоловіка, пережила і 2 дітей. Пані Ганна і досі вправна господиня. До цього і дітей привчила. Ми в дитинстві в школу ходили, потім після школи. Повчили уроки і ми ходили в колгосп, допомагали матері робити. Ми не гуляли. Ні-ні. Ми сіно косили, ми і по гриби ходили, і по ягоди. Навчила труду, навчила витримки. Ювілярка має власний будинок і город. У минулому році ще навіть порося тримала. Лише взимку діти забирають маму до себе. Цій тьощі треба в ноги кланятися. Вона сама себе обходить, сама себе робить, трудиться. Треба було приїжджати, як снопики пов'язала, співала і ходила в квартушку. Зараз довгожителька має 3 дітей, 7 онуків, 13 правнуків та 2 праправнуків. Для всіх вона – приклад для наслідування. Піч була бабусі. І ми були на печі. Це я точно пам'ятаю. Знаєте, заходиш в хату – запах. Запах от того такого, якихось фруктів. Таких печених, печеної випічки. Наша бабушка дуже позитивна. Дуже енергійна, і вона своєю енергією і позитивом ділиться завжди з людьми. Ювілярка не приховує секрет довголіття. Це домашня їжа та невтомна праця. Робила роботу до йгоди. Їла капусту, їла мені побольшество. Мені оті клюшки, вони мені не треба. Я їх не приймаю. Оце мені капустина, картошина. Молочко, салце і все. У свої 100 років пані Ганна не скаржиться на самопочуття і всім щиро бажає здоров'я. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.